Чему бы хотел научиться? Летать. Меловіну 22. У свої роки артист устиг стати справжньою зіркою. 21 день на детокс-дієті. І результат вражає. Мінус 9. Як це? 3 тижні обмеженого раціону, коли можна тільки соку випити. Але відмовлятися від деяких речей не сила. Навіть коли воля у тебе залізна. Я не відмовився від кави. Я розумію, що я б міг схуднути ще більше, але мені достатньо. З вагою розібралися. А що ж до свята? Меловін обожнює подарунки, хоча має і табу. Про це за хвилину. Подарунок має бути сюрпризом. Обов'язково. Мама каже, що та нащо тобі його там завертати? Нащо так? Я просто так тобі дам. Я кажу, мама, ні, завертай його, якусь бумагу, все, що знайде, хоч в обої. Мені подарили плітку. Ми дуже сміялися, що були батьки вдома. Якщо такі пустощі, для Меловіна привід пожартувати. То деякі подарунки для нього під суворою забороною. Я чаще відказуюся від подарунків, від якихось дуже влиятельних людей, щоб не бути должником. Такий він, наш сьогоднішній іменинник. Має залізну волю, почуття гумору, а ще обожнює епатувати. Навіщо ж та дієта, якщо не хизуватися результатами? А цей подарунок – величезне тату зробив співак собі одразу після нашого інтерв'ю. Меловін уміє здивувати. На Євробаченні за кого вболівав? За Меловіна, звичайно. За Меловіна. Так. Він не переміг. А можеш пояснити, чому? Тому що в 20 років я не бачив ще на своєму шляху жодної людини, яка б настільки вірила в свою справу, яка була настільки впевнена в тому, що він робить, і була настільки на своєму місці. Ми почуємо його ще
скоро, може роки через 2-3-5, як велику європейську, можливо, навіть світову зірку. Боже, як я з тобою солідарна. Насправді, повір мені, дуже мало людей, які так про це говорять. Так, аналогічно. Hello! Хто буде спеціальним гостем нашого стадіонного туру? Готові до сюрпризів? Hello, Україно! Зустрінемось з вами у Львові, Харкові, Полтаві, Одесі. І, звичайно ж, у Києві. Фінал у Палаці спорту. До зустрічі! Там, де ми... Весна, літо 2019. Антитіла. Стадіонний тур. Hello! Львів, Харків, Полтава, Одеса, Київ. Антитіла кличуть на стадіони. Боже... Музика так круто, ребята, я в шоке от концерта. Я хочу таку же сцену. Таку же сцену, от таку. Ну, я хочу таких губок, як у нього. Just one reason, what it's for. There's room without your help, cause you are fine. Filled with your survival, nothing about you will set you on fire. Fire lasts forever. Fashion inspiration on, like, you know, this is Melvin, your head of press, Konstantin Hudo. Can you please, I need to see that jumper. It's just, it's gonna give everybody life. Yeah. Oh, he's hiding. He doesn't want to show it. Look at this, honey. Yeah, this is my team, Big House Melvin, yeah. Oh, now you speak English, but I knew it all along. We'll be right back.
down, keep taking me higher. Нидерланды. Давайте. Нидерланды. Все? Да? Мы летим в Амстердам? Да. Ура! Give me this road.